Ну, головне, що є сайт когось. В чому вона? Головне, що йдеш. Зажа кова хомачок зелений і слідуючий. Слушай, говорят, таблички є, я понял. Є. Есть таблички? Ні, на підготовці не бачу його, нічого не подбігав. На гороскоп сайті є? Приходив, щоб я вже писав. Та или така пачка. Йдемо подивимося, штрафний проб'ють наші, дивись. Якраз є штрафний, скач. Проб'єш,